14 років при владі, 5 дітей і 660 квадратних метрів житлової площі. Так, це все про Андрія Садового. Його вважають найвпливовішим львів'янином, адже він уже майже 20 років відповідає за західну столицю України. Та чи господарює він так само вдома? Що лежить у холодильнику у львівського міського голови? І за якими правилами Садові виховують 5 дітей? Тоні мусить доношувати за всіма хлопцями. Як політика впливає на їхнє особисте життя? І як сім'я очільника Львова пережила озброєний напад? А Тадей тоді запропонував, а давайте ми помолимося за того чоловіка, який кинув гранату. Дивіться просто зараз у ЖВЛ. Уся правда про життя родини Садових. Ексклюзив зі Львова. Домівку Андрія Садового у Львові знають ледь не всі. Її складно не помітити. Велика хата на пагорбі, біля воріт – мурал, а на подвір'ї – ікона Божої Матері. І всі йдуть, покажуть, о, там мер живе, там мер живе. Знаєте, це така, як вже як атракційна складова міста. Всі дивляться, там фотографуються, деколи я там вийду, щось з людьми говорю. Тобто максимальна публічність життя в акваріумі. Тебе бачать зранку до вечора, що на роботі, що тут вдома, коли ти живеш. Та тільки для ЖВЛ Андрій Іванович покаже те, чого не бачать перехожі – екскурсію власним будинком. Львівська гостинність відчувається вже з порога. Написи «Вітаємо різними мовами світу». Міський очільник часто зустрічає вдома делегації. А нас зараз зустрічає його дружина Катерина і спаніель Йотамі. Таке незвичне ім'я в нього не просто так. Це акронім, у якому зашифровані імена 5 синів Садових. Це Йотамі. Йосип, Тадей, Антоній, Михайло, Іван. Ну, Іван перебуває. Йотамі, туди 5 хлопців і таке ім'я. Ну, Іван 18, найменшому 8. Ну і там по 2 роки різниці між ними. Хоч хлопці різного віку, та мають спільне захоплення – конструктор Лего. У них його ціла кімната, а в старших Садових – свої захоплення. Катерина – мистецтвознавиця, тому вони з Андрієм Івановичем обожнюють усе українське. У домі все вітчизняного виробника – килими, керамічні вази з місцевого заводу, горщики, а ще багато рушників і вишитих картин. І навіть у холодильнику все своє – дома. Ну, у нас багато молока і сиру йде. Тато Каті живе на селі. Там якусь свиню вони яйця. Тримають, яйця є, тобто все своє. Так. Ми самі маринуємо огірки, помідори, ми самі робимо всі варення, все наше є. Готувати Катерині допомагає її мама Марія Михайлівна. Приїхала помити Івасика, коли народився. Покупати. І так вона вже лишилася вже на 17 років. Поки Марія Михайлівна допомагає зі сніданком, Катерина встигає зібрати всіх синів до школи. Жінка зізнається, завдяки дітям багато хто зрозумів, що попри свою посаду, Андрій Іванович і його родина – звичайні люди. Буває таких, що хлопці здружуються з кимось, входять, наприклад, в якусь компанію, а потім за якийсь час з'ясовується, що вони діти, там, дитина Андрія, і в них починає такий дисонанс відбуватися. Невже? То ти такий можеш, це такий нормальний чувак, а в тебе ж та, це точно, це правда? Тобто, на жаль, в нас є великі стереотипи з приводу того, що там люди при владі, вони погані. Це шкодить трохи навіть нам, тому що ми закриваємося. Та все ж, Андрій Іванович із Катериною вчать дітей поважати інших незалежно від їхніх поглядів і не потурають кожній їхній забаганці. Молодші можуть доношувати речі старших. А що викидувати? Чому? Що воно, що в хорошому стані? Нас потім там останні айфони. Ні, у нас нема такого. Ну, та Антоній зараз має телефон, яким колись користувався Михайло, здається. Так. Ну, то нормально, ну, а як по-іншому? Але й хлопцям у своєму юному віці вже є чого навчити батьків. І дуже часто Андрій радиться з хлопцями. Якщо ти хочеш бути в цьому світі зрозумілим і сучасним, ти повинен питати своїх дітей. Відчувати час. Вони мають оцей Божий дар
зовсім по-іншому сприймати реальність. Щоб у кожного був свій простір для розвитку, садові облаштували дітям окремі кімнати, однакові за дизайном. Андрій Іванович розуміє, наскільки це важливо. Він спочатку з батьками жив в одній кімнаті, ледь не в підвальному приміщенні. І лише згодом татові дали квартиру, де в нього із сестрою були свої спочивальні. Та Андрій Іванович усе одно прагнув незалежності, тому шукав усілякі можливості для заробітку. Я працював в столовій, дійсно, я був м'ясником. Я вмію робити обвалку м'яса без проблем. Я працював там десь двірником, я працював на заводі, там складав блоки, набивав, потім працював регулювальником радіоапаратури. Я все пройшов. Є робота, береш, працюєш. Паралельно садовий здобув кваліфікацію інженера електронної техніки та освіту економіста. А після розпаду Радянського Союзу садовий їздив до Польщі продавати речі. Так і заробив перші великі гроші, які вклав не як усі його знайомі в квартиру чи машину, а в доволі сумнівний на той час бізнес, який його дуже цікавив – медіа. Радіо Люкс. Ми з нуля своїми ручками це все робили, ліпили. Згодом радіостанція переросла в цілий медіахолдинг, але Андрій Іванович у юридичних власниках медіабізнесу надовго не залишився. Захопився політикою, вивчився в Академії державного управління і з 2006-го, відколи став міським головою, передав права на власність бізнесу Катерині. Вона отримує зарплату, отримує дивіденди і фактично мене там не хвилює знайти якісь кошти, щось там оплатити. Там ремонт в хаті, щось там, заправка машини, діти, навчання. Кредит. Вона тим всім сама займається, тому що там моя зарплата, яку я отримую як міський голова, то вона скоріше йде на те, щоб там якісь речі там, ну навіть для роботи, щось там каву купити, якісь там подарунки одне, друге, третє. Катерина і діти вже змирилися, що їхній батько – міський очільник не тільки 5 днів на тиждень, а цілодобово. Навіть зала на першому поверсі слугує не тільки місцем для ігор у приставку, а й для ділових зустрічей батька. А прогулянки містом закінчуються новими політичними рішеннями. Проходимося так, з міста до хати, йдемо пішки. Ага, тут це щось не зроблене, а там щось треба доробити. А що в тій школі? Там вже та секція запрацювала? Йдеш, і окей, він тут є, міський голова. Але часом, коли в хаті починаєш щось такого говорити, тоді я кажу, ні, стоп. Так, бути першою леді міста – справа нелегка. Часто навіть перехожі на вулиці намагаються вплинути через Катерину на Андрія Садового чи передати якесь прохання. Якщо хтось собі уявляє, що у нас якісь мільйони в кладовці лежать, ну, і я можу так собі просто оперувати, ну, то так не є. Але, знаєте, мені легко, тому що я знаю, що мій Андрій ані не хабарник, ані не корупціонер, ані... Не знаю, що там можна ще якісь, кого, як це приписують. Вже з плином часу я навчилася сприймати так, як є. Але за 14 років при владі траплялися моменти, з якими миритися було неможливо. Під загрозою опинилося життя цілої родини Садових. Їхній будинок двічі обстрілювали з гранатомета, кидали гранату на подвір'я. Саме після тих замахів Садовий встановив на подвір'ї Матір Божу, яка охороняє їхню родину, бо вони дивом залишилися неушкодженими. А Тадей тоді запропонував, а давайте ми помолимося за того чоловіка, який кинув гранату. Для мене це був такий шок. Тобто, наскільки дитина, зовсім по-іншому. Та найважчим випробуванням стала сміттєва криза. Через закриття місцевого сміттєзвалища у Львові ніде було зберігати та переробляти відходи. Місто почали завалювати непотребом. Ну, це, напевно, один з найскладніших моментів мого життя. Знаєте, такі стиснуті зуби. Так завжди в такій напрузі. По таблетках я бачила, що він щось там приймає, якісь не заспокійливі, але якісь такі, що стримуючі, знаєте. Він, по-перше, людина, яка не буде розказувати багато, як він себе погано почуває. Тоді протестувати проти сміттєвої блокади вийшла навіть сама Катерина. Я розумію, що коли я вмру, мене Бог не буде питати, чиєю я дружиною була. Він буде питати в такій ситуації, що ти зробила. Зато в мене зараз є амбіція. Ми почали будувати завод по переробці відходів. Андрій Іванович розуміє, на такій відповідальній посаді труднощів не уникнути і ставиться до них по-філософськи. Як танк, йду вперед і все, я роблю свою роботу. Я кожного дня
повинен давати результат, тому що мене громада найняла. Це таке життя, знаєте, я хотів, я це отримав, тому я думаю, що Львів буде мати хороше майбутнє.